Рятували пораненого солдата, збирали і розбирали автомат та вивчали, як працюють боєприпаси. Так сьогодні в обласному молодіжному центрі пройшов «Доброволець-фест». 100 учнів шкіл міста змагалися в складі 10 команд. Проходили квести, присвячені військовій справі. Як це було, бачила Анастасія Лоза. Патрони! Всі кричать! Патрони! Тримайте! Виконували вправи з тактичної підготовки, збирали та розбирали автомат. Одягаємо кришку ствольної коробки. Практикували навички цивільної медицини, рятували пораненого солдата, вивчали принципи роботи різних боєприпасів. Після того, як ви її кинули, ваш підспеціалюється таким чином, і у вас залишається 4 секунди до вибуху. Змагалися у фізичній підготовці. Так, сьогодні в обласному молодіжному центрі проходив «Доброволець-фест». «Доброволець-фест» – це, звичайно, проводиться в форматі квесту, тобто є 10 локацій, є команди. Вони знайомляться і з історією України, і з історією взагалі війни, і з історією сучасних подій, які відбуваються, і безпосередньо спілкуються з тими людьми, які були залучені саме в ті події, які відбулися в 2014 році. Мені здається, що такі заходи реально треба проводити, тому що діти зараз сидять, ну, знаєте, в телефонах і ніякої активності абсолютно немає. І в ситуації, яка складається в нашій країні, це просто необхідно не тому, що нам треба воїни-добровольці, а тому, що нам просто треба діти більш патріотичні. Тут як розповідають про сучасні події, тут розповідають про те, що відбувається зараз. Отже, нам цікаво це. Мені сподобалася ця локація з автоматами. І ми... Так. А чому? Чим? Не знаю. Просто класно. На кожній локації команді ставлять бали. Хто набере більше, виграє, каже директор молодіжного центру Ірина Сімонова. Заохочувальні призи отримують всі. За квестом з холу спостерігає Сергій Вєтров. В зону бойових дій на сході країни він потрапив у травні 2014 року. Добровольцем в складі батальйону «Чернігів». Тоді йому був 21 рік. До цього я ходив у військомат, я хотів попасти в армію. Але мене не взяли, я не попадав під хвилю мобілізації. Був ще маленький, вони так сказали. Відслужив, коротше, в батальйоні я, ну, рік, чуть більше. На питання, чому пішов добровольцем, відповідає. Я не зможу цього пояснити. Ну, чому люди живуть разом, чому людина ходить на роботу, чому людина пише картини, чому ми живемо. Ну, я не знаю, це просто от поклик душі. Тепер Сергій почав власну справу. В мене з'явилась змога себе спробувати в такому бізнесі. І я не вагався і пішов, в принципі, як і на війну. Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів.